Руслан розповідає, коли дізнався про програму «Є робота», вже мав ідею відкрити власний кабінет для занять з англійської мови для дітей та дорослих. Я натрапив на Zoom із Юлією Середенко, це міністр економіки, яка саме про цю програму розказувала, вона мене зацікавила цим, і я потім звернувся через портал «Дія Бізнес» і отримав грант. Щоб отримати грант, потрібно представити свій бізнес-план та дочекатись його схвалення, говорить Руслан. Свою заявку я подав в жовтні місяці, а схвалення і вже нарахування гранту я отримав у січні місяці наступного року. Буде десь 3-4 місяці саме займається весь цей процес. У закладі навчають англійській та українській мовам. Тут навчається волонтер з Америки Кевін. Говорить, важливо знати мову країни, у якій живеш. І для того, щоб краще справлятися з роботою волонтера, я беру уроки української мови в школі. Програма тут дуже-дуже хороша, хоча я все ще соромлюся, тому не даю інтерв'ю українською. Але в мене вже набагато краще виходить. У нас є навчальний клуб, тож ми можемо сидіти і розмовляти одне з одним там, де немає великого тиску. Програма «Є робота» діє 3 роки. Директор обласного центру зайнятості Дмитро Оборонько говорить, протягом 2023 року було подано понад 350 заявок. З них 147 позитивних рішень у різних галузях. Це і аграрний сектор, це і роздрібна торгівля, це і реабілітація, і медична сфера, і ветеринарні клініки. Тобто на сьогодні ми перебуваємо в приміщенні, це вперше, до речі, пан Руслан отримав грант на те, що відкрилась школа для дорослих і дітей української і англійської мови. Від початку 2024 року у Миколаївській області подано понад 50 заявок на отримання гранту. Відкрити власну справу за допомогою програми можуть всі охочі, розповів Дмитро Оборонько. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.